Десь йдуть, бачать мене, посміхаються. Я так одного разу йшов торговим центром в Києві, дивлюся, всі посміхаються. Я такий, блядь, може, якесь моє відео зайшло, чи що, всі посміхаються. Я заходжу в роздівалку, дивлюся в дзеркалі, і мене така супляна, пів'їбала просто. А я ще всім махав. Скоро нове відео! Чекайте, скоро, блін. Да, лоханувся. А це дійсно, я дуже радію, що взагалі маю людей, які на мої стендапи ходять, бо я ніколи не вірив, що в мене буде хоча б якась мінімальна популярність, бо я сам з бідної сім'ї, з маленького міста. Хто ще з бідної сім'ї? Поаплодуйте, будь ласка, хто є з бідної сім'ї? А хто не з такої сім'ї, як всі другі? Є такі люди? Ви одненька суто, багачка, вона. Ненавиджу вас. 400 гривень на стендап. До речі, вибачте, що я, можливо, перші ряди буду на вас плювати. Це і за то ви більше заплатили, до речі. Останні ряди теж вибачайте, можливо, ви хотіли, що я на вас плюнув, але не достану.